Пільговикам – обласна програма. З метою підняття рівня соціального захисту населення в області реалізується спеціальна програма. За словами заступника начальника відділу управління соціального захисту населення Тетяни Федіни, в першу чергу супроводу потребують родини демобілізованих військовослужбовців. Першочерговим завданням є надання додаткових соціальних гарантій учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей. Загальний плановий обсяг фінансування програми в частині соціального захисту учасників АТО на 2016 рік складає близько 12 мільйонів гривень. На Полтавщині офіційно 15 осіб мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Важливе значення мають інформаційно-роз'яснювальні заходи, що попереджають населення про небезпечні ситуації. Особливо це студентська молодь і випускники загальноосвітніх навчальних закладів безпосередньо. І, звичайно ж, такі інформкампанії або навчання, вони спрямовані на службових осіб, які безпосередньо покликані здійснювати цю діяльність на території області. А от порівняно з минулим роком у області значно зменшилась кількість злочинів, скоєних групами неповнолітніх. Найчастіше особи до 18 років скоюють крадіжки самі. Як позитив слід вважати той факт, що взагалі відсутні такі кримінальні правопорушення, як навмисні вбивства, зґвалтування. Знизилась кількість дітей, що вчинили злочини, які навчаються в школі. Загалом у Полтавській області з початку року зареєстрована 131 заява про зниклих дітей. На сьогодні не знайдено одного хлопчика.